Ми вимагаємо негайної депортації з території України громадянина Російської Федерації Шувалова, який фактично є ляльководом спеціальних інформаційних операцій проти України. І третє, також розслідувати співпрацю ряду народних депутатів, зокрема Капліна, Добродомова, Борислава Берези, які випливають з переписки провокаторки і диверсантки Столярової, оскільки вони є високопосадовцями, державними службовцями не вищої категорії. Якщо вони співпрацюють з російським агентом, відповідно, це має також бути розслідувано і зроблено відповідні висновки. До неї телефонує Шувалов, запрошує в Інтер, пропонує співпрацю, надає їй всі необхідні документи, в тому числі посвідчення Інтеру. Столярова з цим посвідченням виїжджає в Одесу і провокує там ті заворушення, які потім привели до смертей багатьох людей в Одесі. Бере в цьому безпосередню участь, фактично бере участь в терористичній діяльності. За законом терористична діяльність – це не лише прямі підпали чи прямі злочини, це й пропаганда цієї діяльності, яка здійснювалася з документами і за підтримки телеканалу «Інтер» і за вказівкою громадянина Російської Федерації Шувалова. Якщо зараз ми не поставимо к цьому край, це буде повне знущання над фактично українською політикою і наша капітуляція. Тому і таких пунктів в цьому листуванні Столярової є безліч. В тому ж листуванні сказано, що фактично за вказівкою Москви вона керувала і формувала український парламент, проводила в український парламент цілу низку депутатів, серед яких згаданий депутат Каплін, інші народні депутати, які продовжують, прикриваючись патріотичними гаслами, проводити лінію окупанта в українському парламенті. Ми вимагаємо, щоб Служба безпеки поставила цьому край.